На змагання з бойового гопака приїхала Діана Андрухова з Вінниці. Дівчина третій рік займається бойовим гопаком та має перший рівень майстерності – жовтяк. У її арсеналі 12 медалей та грамот зі змагань місцевого та всеукраїнського рівня. Дівчина каже, має підтримку друзів. Підтримують, кажуть, що, що я на правильному шляху. Їздять бувало зі мною на змагання, теж підтримують. Добре ставляться. Перший рік було важко. Непривично було, багато кого не знала, а тепер вже здружилися всі. Саме перша моя зараз мета – це стати соколом, дійти до рівня майстерності соколу. Четвертий рік займається бойовим гопаком Матвій Миколайчук з Нетішина. Каже, якось побачив показові виступи гопаківців та вирішив спробувати власні сили. У свої 8 років він встиг побувати на різних змаганнях. Я вже 24 рази на змаганнях. У Львові був, в Нетішині у нас були відбіркові, на чемпіонаті України був. Франції в нас ще були хлопці, показали. У нас багато кубків є. Я зараз жовтяк, але якщо я з цієї здам однотан, то я буду соколом на другій майстерності. Восьмирічний Мирослав Юрчук прийшов на свої перші змагання з хрещеними батьками. Каже, займатися почав минулого року. Перший раз я беру участь у змаганнях. Тато сказав, що тут все розминається, ноги, руки, тіло, і він мене записав. У змаганнях, окрім хмельничан, беруть участь команди з Нетішина, Рівного, Одеси, Вінниці та Чернівців, каже голова Хмельницької обласної федерації бойового гопака Олег Гаделевич. Додає, усі учасники мають високу підготовку. Змагання відбувається з 4 дисциплін – однотан, танцвобій, забава та берня. Вік учасників, починаючи від 6 років і до 40. Переможці оцінюються по вікових, вагових категоріях і так само буде командний залік. Переможці, які займуть перше, друге, третє місце, матимуть змогу поїхати на чемпіонат України. Оголошення та нагородження переможців відбудеться у неділю, 1 грудня. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.